Вітаю! Та пропоную різносторонню колекцію стрижок, де зібрані настільки різнообразні по всім параметрам стрижки, що кожна з вас зможе, якщо не знайти свій новий варіант стрижки, то почерпнути для себе щось нове, фундаментальне. Або, наприклад, Побачили гарну стрижку середньої довжини, яка вам сподобалася. А ви саме носите довге волосся і не збираєтеся змінювати довжину волосся. То можна взяти цю модель та перевтілити її на довге волосся чи навпаки з довгого на середнє. Кортис Декавею Differente Para El Pello. Варіантів безліч. А я маю на увазі, що дивлячись колекцію, не обов'язково перенімати все точ в точ. А можна перейняти общий фон і нюанси доповнити свої. Чи взяти з другої моделі, та поєднати фон і нюанс. Чи просто поєднати дві-три моделі і зробити свою оновлену на фоні цих. Peinados люк de Fiesta. Далі змінити акцент у обраній стрижці можна за допомогою таких технік як градуювання та слоїстість, які можна вприснути у любу стрижку Це я кажу вам як працюючий майстер перукар експериментатор. Ефекто де Кавео Мохадо де мода. І кожен стиліст. Вам це порадить, так як саме це мої експерименти, які дуже пользуються популярністю у моєї практиці. Тому що новизна, як для мене, вона заворожує та інтригує якимись несподіванками. На цим, мої любі і дорогенькі глядачі, мені пора з вами прощатися. Та сподіваюся на нові цікаві зустрічі з вами. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. А у коментарях пишіть свої побажання. Нескінченно дякую, що ви. Завжди з нами.